Повертаємось до студії нового дня, і я вже в цій студії не сама. До мене завітала чарівна гостя, наша постійна гостя Вікторія Іванова, заступник начальника відділу обслуговування громадян управління Пенсійного фонду України в Заводському районі. Вітаю вас. Добре. Говорити ми будемо сьогодні, як зазвичай, про пенсії, але не просто про пенсії, а про перерахунок пенсій і як вони впливають на розмір її. Отож, перше питання: взагалі, які бувають перерахунки пенсій? З 1 січня 2016 року у нас передбачено масовий перерахунок пенсії для тих осіб, що втратили працездатність, для непрацюючих. Пенсія буде перераховуватися от саме у травні, можемо очікувати, у зв'язку з підвищенням нового прожиткового мінімуму. Він буде становити з 1 травня 1130 гривень і будуть перераховуватися пенсії. Для тих пенсіонерів, які працюють, пенсія буде перераховуватися тільки тоді, коли вони залишать свою діяльність або підприємницьку, або роботу, коли звільняться. Пенсія буде тоді перераховуватися з моменту звільнення з пенсії та буде з урахуванням того прожиткового мінімуму на момент звільнення. Також, якщо застрахована особа, пенсіонер, після призначення пенсії продовжував працювати, проводити підприємницьку діяльність, пенсія перераховується кожні 2 роки. З урахуванням страхового стажу він повинен бути не менше, ніж як 24, або кожні 2 роки. Також, що цікаво, дія цього закону, цих перерахунків, вона не поширюється для пенсіонерів, які призначали пенсію за вислугою років. Тобто тільки тоді, коли особа досягне пенсійного віку. А ось яким є порядок звернення на перерахунок пенсії? Для перерахунку пенсії необхідно звернутися до територіального органу пенсійного фонду свого району особисто або через уповноважену особу. І в який строк проводиться перерахунок? Перерахунки пенсії проводяться, якщо особа звертається до 15-го числа, то перерахунок проводиться з початку місяця, в якому було звернення. Якщо звертається вже після 15-го числа, то з початку наступного місяця, за місяцем, в якому було звернення. А яким є строк розгляду заяви на перерахунок пенсії? Пенсійний фонд розглядає звернення громадян на перерахунок пенсії у срок 10 днів з моменту останнього документу, що було надано пенсіонеру. І хотілося б запитати, як люди можуть дізнатися про свої пенсійні надходження, чи варто робити перерахунок, чи ні? Взагалі, який зв'язок є з пенсійним фондом, можна сказати, віддалено? У нас є така можливість, пенсійний фонд надає таку можливість, як веб-портал. Він працює ще з 2013 року. Пенсіонери, не виходячи з дому або з іншого місця, дає доступ до інтернету, можуть завдяки цьому веб-порталу дізнаватися про свій страховий стаж, про вид пенсії, з якої назначена ця пенсія, про свою заробітну плату, про останній перерахунок. Тобто будь-яка інформація, не виходячи з дому, доступна. Яким чином можна зареєструватися на веб-порталі? Для реєстрації пенсійний фонд пропонує звернутися до управління Пенсійного фонду України в Заводському районі, що знаходиться за адресою проспект Жовтневий, 55 є, кабінет 308, при собі мати паспорт та код ідентифікаційний. І будь-яка особа, навіть яка не досягла пенсійного віку, може звернутися? Будь-яка особа, так, це дуже, дуже цікаво і доступно. Ну що ж, я дякую вам, що ви завітали сьогодні до нашого ефіру, тому що дійсно говорити про пенсії ніколи не пізно і ніколи не рано. Я нагадую вам, що сьогодні до нас завітала заступник начальника відділу обслуговування громадян управління Пенсійного фонду України в Заводському районі міста Миколаєва Іванова Вікторія Вікторівна.